Одна купюра на кілька поповнень кмітливих порушників виявили львівські правоохоронці. Зловмисники зметикували, як можна багаторазово поповнювати мобільні рахунки однією купюрою. Так, до 500 гривень чоловіки прикріпили ізотермічну стрічку. Це, власне, дозволяло повторно її використовувати. Однак приховати таку махінацію їм не вдалося. Поліцейські затримали фігурантів на гарячому. За попередніми даними, чоловіки встигли однією купюрою поповнити рахунки на 4 тисячі гривень. Та остаточну суму збитків правоохоронці ще встановлюють. Також полісмени перевіряють, чи причетні порушники до вчинення аналогічних злочинів.